Бачите ось це місце? Саме на нього приземлилася дворічна дитина після падіння з вікна другого поверху. Нещасний випадок трапився через те, що хлопчик, сидячи на підвіконні, оперся на сітку, яка в результаті не витримала його. Інцидент трапився ввечері 6 липня в одній з багатоповерхівок Тернівського району. В квартирі, де сталася біда, проживає мати-одиначка разом з двома синами та своїми батьками. Сусіди говорять, що сім'я переїхала з Донбасу 4 роки тому. Про саму родину мешканці будинку нічого поганого сказати не можуть. Ось ми, це сім'я, ой, як же ж вони там, Зоя, Ігор і метати. Дочка з дітьми. Хороша сім'я, понімаєте, хороша сім'я така. Він роблять так, тихий такий. Я вже тут скільки год, дуже хороша. Хороша сім'я. До того ж, додають, діти в цій родині завжди під наглядом дорослих. А те, що трапилося, це нещасливий збіг обставин. Дітки завжди під присмотром були, не знаю, навіть як це вийшло. Бабушка завжди за ними смотрела, мама правда работает, но бабушка завжди з дітками. Плохого нічого не можу сказати, тільки хорошого. Швидку дитині миттєво викликала матір хлопчика. Його одразу ушпиталили до 8-ї міськлікарні. З попереднім діагнозом – закрита черепно-мозкова травма та забої. Бабуся маленького каже, диво, що для дитини все обійшлося без серйозних ушкоджень. Та нічого такого не произошло. Просто мама відкрила на проветривание, она сидела рядом. Он случайно сетку подавил и упал. Все нормально, все, их уже сегодня отпускают. Никаких травм, ничего сложного, ничего нет. Вже о півдні дитину разом з мамою з лікарні виписали. Далі справою займатимуться правоохоронці. Також відносно батьків буде складено адміністративний протокол, передбачений статтею 184 Кодексу України про адміністративні правопорушення, а саме це неналежне виконання батьківських обов'язків. Наразі життю дворічного Ярослава нічого не загрожує. І своє лікування він продовжить вдома. Нагадаю, що подібний випадок стався 3 березня на Спаській. Та маленький хлопчик випав у відчинене вікно прямісінько на асфальт. Тоді дитина отримала перелам ноги, черепно-мозкову травму та безліч забоїв. Валерія Заярна, Микола Нечепуренко, Перший міський.